Віталійович наголошує, наше ранкове засідання проговорювали, що по питанню, яке сьогодні склалося з приводу затримання певних осіб в місті Києві. Юрій Віталійович, будь ласка. Шановні народні депутати, шановний пане головуючий, питання, з якого мене запросили до Верховної Ради, це питання цілісності і законності діяльності правоохоронної системи України. Мені здається, що обговорювати її треба з усіма першими особами, які представляють Генеральну прокуратуру України, Службу безпеки України, Національне антикорупційне бюро та Спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. При всій повазі до заступників або виконуючих обов'язків глав цих відомств, я вважаю, що подальше продовження практики НАБУ першими відкривати вогонь по дискредитації на будь-кого, хто сміє задавати запитання про законність діяльності цієї структури, треба припинити. Єдине, що я хотів би перед вашим рішенням про те, чи мені продовжувати цю тему зараз, чи чекати керівників, сказати, це спростувати запущений прес-службою НАБУ міф про війну між ГПУ та Національним антикорупційним бюро. Я з цифрами на руках, з фактами хочу твердо заявити, я, Луценко Юрій Віталійович, як один з співавторів Закону про НАБУ та інші антикорупційні закони, на своїй посаді робив, роблю і буду робити все, щоб всі правоохоронні органи працювали ефективно в протистоянні корупції та злочинності. З 50 справ, які за цей рік НАБУ спромоглося відправити в суд 20 за матеріалами ГПУ та СБУ. Лише це показує, що ми працюємо разом там, де закон дозволяє йти разом уперед. Останні резонансні події, коли саме ГПУ затримало особу, що пробувала вручити хабар керівнику САП, а за його заявою ми його затримали. Або інша резонансна подія, коли король контрабандистів Альперін, який десятки років безкарно грабує державний бюджет, в наручниках по заяві НАБУ, зверненої до ГПУ, вийшов із Печерського суду, означає, ми вміємо і хочемо працювати разом. Але це не означає, що будь-які дії НАБУ є поза моїм ретельним наглядом за законом. Ті дії, які виходять за межі законодавства, повинні стати предметом розгляду того органу, якому ніхто не може відмовити у верховенстві. Керівник НАБУ заявляє, що вказівки керівника САП, який є його процесуальним керівником, юридично нікчемні. Керівник НАБУ порушує кримінальну справу проти керівника НАЗК, яка в межах своїх компетенцій звертається з протоколом з нього до запитом, а в разі відмови від надання інформації з протоколом про корупцію. Керівник НАБУ порушує кримінальне провадження проти керівника фінансового аудиту, який підписує папери про незаконність отримання квартири керівником НАБУ. Все це означає позицію людини, яка каже, я недоторканний, я на особливому статусі. Вважаю, що якщо людина не визнає ні повноважень керівника САП, ні авторитету, бо мене не наділили відповідними контрольними функціями, Генерального прокурора, то він мусить прийти особисто на трибуну Верховної Ради і дати звіт, чому один орган став новоявленим ЧК, який хоче себе поставити поза законом і загальним порядком. Тому, шановні народні депутати, я просив би вас сьогодні цю тему зняти і попросити головуючого, це моє особисте прохання, направити телеграму до керівництва НАБУ і САП, які знаходяться у Вашингтоні і виконують важливу державну місію. Я в силу загруженості не міг поїхати на цю конференцію розповісти про найбільшу за останніх 100 років спецконфіскацію 1,5 мільярда, але Національне антикорупційне бюро, я думаю, за 2 дні вже могло відзвітуватися про повернення до бюджету 26 тисяч гривень. І може повернутися вже все-таки в Київ, щоб стати на трибуну Верховної Ради і дати звіт про законність або незаконність певних дій. Тому просив би, пропонував би Голову Верховної Ради направити таку телеграму і завтра бачити на трибуні тих, хто починає цю, з моєї точки зору, законовбивчу війну між відомствами. Якщо буде таке ваше добро, я перейду до наступної теми, яка сьогодні є не менш резонансною, я би сказав, ключовою для майбутнього правової української держави. Йдеться про
події навколо Міхаїла Саакашвілі. Але я просив би добро від головуючого з цього приводу. Будь ласка, Юрій Віталійович. Ми додамо час, якщо буде необхідність. Дякую. Я просив би, якщо я доповідаю зараз за ситуацію навколо Саакашвілі, то я просив би близько 15 хвилин частинами до і після відеоматеріалу, а також і демонстрація власне відеоматеріалу. Чи можу я на це розраховувати? Так, будь ласка, відеоматеріал зараз включити? Ні. Декілька слів до того. Шановні народні депутати, і для вас, хоча я впевнений, що ви знаєте обставини резонансної кримінальної справи про організоване злочинне групування Януковича, і для наших слухачів, глядачів, хочу ще раз нагадати. Генеральна прокуратура України з подякою отримала від Верховної Ради можливість так званого заочного розслідування і заочного засудження того оточення Януковича, яка втекла, розграбувавши нашу країну. Хочу ще раз нагадати про те, що на момент, коли прем'єр-міністр Яценюк заступив на свою посаду після Майдану, в державному казначействі було менше 10 тисяч доларів. На все. На пенсії, охорону здоров'я, виплату соціальних платежів і навіть на війну, розв'язану Януковичем. Все це означає страшне розкрадання, яке коїлося в ті роки. Ще раз можу повторити, що згідно висновку експертів, які несуть кримінальну відповідальність за свої висновки, розмір розкрадань Януковича та його компанії в Україні сягнув близько 40 мільярдів доларів. Це один річний бюджет України. Спосеред усіх членів організованого злочинного групування Януковича видне місце займає Курченко. Той Сергій Курченко, який після приходу Януковича до влади протягнув рішення про можливість монополізувати продажу скрапленого газу, штучно завищуючи його необхідну кількість для населення по низьким цінам, перепродаючи його в декілька разів дорожче для підконтрольних та непідконтрольних промислових підприємств. Загальні збитки від такої схеми Курченка сягнули 14 мільярдів гривень. Лише по цій схемі. Є також інша схема, по якій Курченко взагалі без жодних платежів до державного бюджету завозив фактично весь обсяг паливо-мастильних матеріалів в Україну, списуючи їх нібито на транзит до Придністров'я, яке вже мало би купатися в нафті, якби це було правдою. Правдою є те, що всі трейдери нафти і газу в Україну мусили проводити свої оборудки через Курченка, залишаючи мільярди поза державним бюджетом. Фактично це був величезний внутрішній офшор, де жодних платежів за нафту і газ в Україні не сплачувалося. Саме цей Курченко втік з території України один із перших і зараз в Москві отримує від Генеральної прокуратури України законним шляхом направлені документи про підозру в скоєнні особливо тяжких злочинів в складі організованого злочинного групування Януковича. Ця підозра йому оголошена давно. Як заведено у правоохоронних органів, ми разом з Службою безпеки України відслідковуємо ймовірність сприяння членам ОЗУ, зокрема Курченку, з боку інших осіб уникнути покарання через ймовірне корумпування суддів, прокурорів, слідчих, будь-яких інших органів. Так робиться майже у всіх серйозних справах. Так зване оперативне супроводження СБУ тих, кому оголошена підозра або обвинувачення. В ході цього відстеження Службою безпеки України Києва, Київської області разом з слідчим управлінням Міжнародного департаменту ГПУ було виявлено контакти Сергія Курченка та його помічника правої руки, прізвище якого ми в інтересах слідства сьогодні не оголошуємо, хоча сьогодні і Курченко, і ця особа, їм уже надіслано в установленому порядку нові підозри по діям, які ви зараз побачите на екрані. Також було встановлено, що ці особи, Курченко та його помічник, постійно спілкуються з правою рукою лідера Руху нових сил Міхаїла Саакашвілі про те, скільки коштів фінансування треба виділити на повстання задля усунення діючої влади в Україні. Підкреслюю, йдеться саме про фінансування повстання
та скидання в незаконний спосіб діючої влади в Україні і фактично реванш проросійських сил з метою скасувати всі кримінальні переслідування Януковича та його оточення і повернення активів Курченка назад у його власність, вкрадених активів, очевидно. Все це задокументовано в рамках судових рішень, законними процедурами, в тому числі при співпраці двох громадянин Російської Федерації українського походження, які в ході нашої розробки виявили бажання співпрацювати з українським слідством. Слава Богу, українців в Москві ще багато. Маю на увазі справжніх українців. Також нами задокументовано оперативно з номерами купюр суми, які видавалися для Саакашвілі, для організації так званих народних протестів. Загальна сума фінансування, про яке йдеться на плівках, котрі ви зараз побачите, сягає близько $500 000. Із них майже половина задокументована по номерам купюр і під аудіо та відеоконтролем була вручена правій руці Міхаїла Саакашвілі Северіону Донгадзе. Ця людина постійно розмовляє з правою рукою із самим Курченком і безпосередньо отримувала гроші. Після того, як ми отримали рішення судів на обшуки та затримання цієї особи, після витоку інформації, яким ми зараз займаємося, із судів, ця особа втекла з міста Києва декілька тижнів тому. В кінці минулого тижня ця особа була виявлена в місті Буковелі, де перебувала, так би мовити, приховуючи своє місце перебування. Оперативний підрозділ Служби безпеки України минулу суботу виїхала на його затримання і йшла по його сліду до міста Львова, де ця особа, очевидно володіючи навиками оперативної контррозвідної роботи, виявила машину, яка в силу погодних умов не могла рухатися швидше 40 кілометрів на той момент, і біля одного з львівських супермаркетів втік Северіон Донгадзе з машини, був затриманий його попутник, в якого в машині були знайдені всі фінансові документи, що свідчать про використання коштів Курченка на підвоз людей та фінансування телевізійних агітаційних програм Саакашвілі. Ця людина на прізвище Назар, прізвище її в інтересах слідства ми поки що не розголошуємо, є постійним консультантом Комітету Верховної Ради з антикорупційної політики. Після цього Служба безпеки України, яка безумовно відчувала вину за упущення основного фігуранта, цілу ніч відслідковувала громадянина Донгадзе по території України, зрештою виявила його на автомобілі його близької особи. Цей автомобіль рухався швидкістю 180 км на годину в сторону російського кордону. В результаті операції ГПУ та СБУ в точці приблизно місто Лубен цей автомобіль був затриманий працівниками поліції, і Северіон Донгадзе був затриманий, обшуканий, при ньому були знайдені при свідках частина купюр, котрі були передані Курченком для організації масових акцій непокори. Не сумніваюся, що такі самі купюри зараз переховують в своїх гаманцях ті, хто був обдурений або свідомо служить московській мамоні під Верховною Радою в напівпорожніх наметах. Тому думаю, що все, що я сказав, найкраще підтвердить аудіо та відеозйомки, отримані в установленому порядку Служби безпеки України. Але, шановні народні депутати та громадяни України, відразу приношу вибачення за надто часті нецензурні вислови, які лунають. Враховуючи, що лише вчора були легалізовані всі плівки, ми не змогли надто акуратно все запікати. Прошу вибачення в українського народу за те, як спілкується світоч української демократії і прогресу. Прошу включити відео. Шановні колеги, я дав доручення апарату, щоб максимально приглушили всю нецензурну лайку, і прошу включити відео.
Ну, он парень впечатлительный. Да нет, ну я молодой, иначе. Еще в будущем, может быть, будем стараться, а в прошлом вряд ли. Ну, в общем, он говорил, что с вами говорил на эту тему в ближайшие дни. И там, я думаю, что если у вас это получится, было бы очень полезно. Но посмотрите. Мы поможем. Он говорил, Север, ты говорил, да, с каким человеком я могу пообщаться? Да. Все, спасибо. Спасибо, на связи есть. Спасибо, да. Так був установлений зв'язок між Саакашвілі та правою рукою лежит у меня. Тищенка. Но подожжем Всё, мы или не хватит. подожжем, мы будем понимать день, в этот день. Понимаешь, да? У меня это лежит. У меня лежат бочки из-под масла. У меня лежит масло. У меня все это лежит. Я к этому уже месяц готовлюсь. Все, давай без этого. Слышишь, этот 115 передали от Сергея. Там эти его финансисты передали. Там, да, Ясно. Что мне дальше сказать? ну все, ну Что-то еще есть или нет? ничего нет. Или пока так? Ну я не, что-то еще есть еще столько же. Там, есть еще 150 получается. 15 это ж ты там на регион берешь, а 100 Ну, туда. если можно, да, потому что я на сегодняшний момент вышел уже там в 15, и мне надо это Все, сегодня не, ночное 15, мероприятие. смотри, 15 на регион, 100 туда, и, ну, давай там день паузы, а там, а послезавтра 150. Ага, понял я тебя. Он мне подтвердил, 250 подтвердил. Если мы еще докрутим какие-то спецэффекты, то он там и до половины догонит. Короче, а Сергею именно в том плане, что вот он пошатать, например, ну и такое он любит. Никто больше не сделает такие борды, которые будут у нас завтра. Завтра будет, блядь, очень большой информационный повод, очень большая вот эта вот, ну то есть завтра все проснутся с утра и будет все в бордах в этих, блядь. Завтра проснутся с утра и будет, оно у меня уже распечатано. У меня вчера, сегодня были тяжелые дни на самом деле, потому что я это самое, блядь, бегал, искал, как этот самый, как дурачок. Но уже у нас распечатано, сегодня в ночь будут клеить. Но я сейчас вернусь, я сейчас буду звонить, просить, чтобы он ускорил и передал. Смотри, и крупных тоже никого, да? По поводу передачи, это надо ночью делать, и я скажу это в паркингах. Я скажу, в каком паркинге, потому что это у меня есть, кто со мной в эти моменты ездит. Там где связи нет, короче, тоже на всякий случай. Скажи мне еще твое мнение, или, может быть, у него спроси, на что реально может рассчитывать Сергей? То есть, там, Курченко, я имею в виду. Он спрашивает, они нам дела закроют, если придут к власти? Они смогут отбить Одесский НПЗ, если... Ну смотри, он говорит, даже если не явно, говорит, хуй с ними, с теми делами, я буду здесь работать. А вот, допустим, Одесский НПЗ смогут под легендой защиты прав иностранных собственников, там же он Кипр, ВТБ, там потом этот Медиахолдинг, смогут под программой защиты свободы слова, или там футбольный клуб под развитие спорта. Ну, то есть придумывать какую-то легенду, но чтобы было понятное обещание, там какое-то хотя бы устное, помогать потом. Слушай, ну давай так, понятное дело, что если включится в помощь, то потом будет общение и будет вообще разговор. Если он захватит власть, придет Верховную Раду, то ёбнут его и ёбнут меня, двоих человек. А Сакурализа, как ни странно, не ёбнут вот на сегодняшний момент. И не важно же, я буду рядом с ним, не рядом с ним, ёбнут его и ёбнут меня. И это ёбнут, потому что это силовой захват там, административного там, здания, там, угроза жизни народному депутату и все остальное. Там будет целый ген. И будем просто, понимаешь, за него будут говорить все мировые СМИ, вот он такой, сякой, понимаешь, вот, а? Это просто замкнутый круг, а без этого же никуда. А не без этого. Надо это сделать так, что надо это все захватить, чтобы кто-то зашел, понимаешь? Но тут ситуация, тут карточный домик такой, знаешь, и шахматная доска. Он-то тяжеловес, понимаешь? Он-то ни с кем не объединяется. Он идет этим тараном. И неважно, кто это начинает, на самом деле. Кто-то, пускай Семенченко туда зайдет, и в конце концов Семенченко зайдет туда. И дальше что Семенченко будет делать? А дальше
Значит, Миша должен миру показать и все остальное. В конце концов, все равно лидером будет Миша по любым прогнозам, по любым вообще вот моментам. Они к нему ездят, советуются, они у него спрашивают, то есть что делать. То есть заходить, не заходить, без него не зайдут. Но я бы хотел, чтобы и он заходил. Потому что рассматривается вариант типа, знаешь, типа он не хотел, блядь, его занесли. Это тоже полный бред, потому что, блядь, где мы живем, понимаешь? Картинку можно показать слева, а можно показать справа. Так что я знаю много там всего. Типа там есть один из вариантов, так, Порошенко домой идти. Но опять же, Порошенко домой, это мы можем зайти туда, а сзади какой-нибудь правосек может подойти, блядь, и зарезать кого-нибудь там. И все, блядь, и номер, понимаешь, цена. Ну, все прикольно, если там, на это посмотреть там со стороны и все остальное. А когда ты начинаешь просто взвешивать, что оно может быть, понимаешь, без крови, я тебе уверяю на 90%, что будет кровь числа. Вот, блядь, застрелят. Потому что когда увидят, что люди начинают расходиться, если будет так, что люди начинают расходиться, то кто-то запустит провокацию. Кто-то из правосеков, кто-то. Ну, вот националисты. Как мне... Я завтра вечером буду в Вельник в обед видеть этого своего, там, за второй частью. Есть какое-то направление? А он это самое, ему надо сказать какую-то фишку, которая произойдет, да? Не, он говорит, что в принципе без какой-то фишки это все ничего не стоит. А какая-то фишка это только захват получается. Ну, так если по логике. С одной стороны, я все это понимаю. С другой стороны, Это же может развернуться плохо. с другой стороны, я ему за захват, понимаешь, как вот ему сказать. Вот, с одной стороны, я ему могу сказать, Миша, а что мы там захватывать будем, знаешь. С другой стороны, он звонил только что. До Харькова подъезжает. Так что, с одной стороны, да, мы готовимся, Саша. С другой стороны, вот понимаешь, на вопрос, а будет ли он спросит, сколько людей будет. Он понимаешь, тут зависит, сколько будет людей. Потому что, понимаешь, какой-то боец отмороженный, он не зря туда поехал. Конечно, зря поехал. Я говорю, то есть, понимаешь, может, да, не зря он поехал туда. Может быть, там будет, если будет хорошее количество людей и побежит захватывать эту Верховную Раду какой-нибудь там инвалид, герой, там какой-то доброволец, и ему там дадут большой пизды, кто-то пойдет его спасать, там под камерами BBC, и уже будет героем заходить туда. Понимаешь, то есть тут сценарий будет только на месте. И никак вообще по-другому. Ничего не верю, ну то, что я вот не верю. Я тебе ничего не могу сказать. Вот ты меня спроси, верю ли я или не верю. Я не верю, тут ничего не скажу. что это невозможно без спланированного спецэффекта. Ку спрашивает сегодня, говорит, а когда мне можно так через границу, как Саакашвили? Скажи, что ты знаешь, кто это делал. Я знаю, как палаточный городок разбивать, я все уже знаю. Говорит, а мне можно так? Скажи, что можно. Скажи, что можно, пусть не теряет надежды. Скажи, что это очень дорого стоит, но можно. Почему нет? Настроен. Что вы? Да ничего, ехали, сидели там с Соболевым, с этим самым, с Семенченко, с Давидом, с Мишей, с Костенко. Обсуждали завтрашний день. Какая-то несерьезная группа революционеров. Да, ну что, серьезно, несерьезно, зато отмороженные на всю голову. Помнишь, как Шумурка говорит, теперь они подумают, что мы на всю голову отмороженные, да? А раньше так не думали, да? Раньше думали, что мы не на всю голову отмороженные, а теперь думают, что на всю. Это вот у нас. А это пересмотрел, да, границу, да? Посмотрел, что да как. Не, он же мне говорит, ну что там надо? Я говорю, ну спрошу. Говорит, ну давай, завтра передам, говорит. Давай, скажи, что готов, только я хочу точно так же заехать, говорит, красиво. Граница больше. Нет, граница, наверное, пошла с 300 где-то, чтобы ты понимал. Ого. Да, граница
Соответственно, вам пришлось где-то 300. Слушай, спроси его сейчас куда, я тебе бюджета там до 70 дойду и больше не смогу тебе объяснить, потому что оно уходит, ну, то, что можно рассказать, и то, что вот, ну, и на что оно реально уходит, ну, поверь мне. На довозы, на палатки, на спальники, на карематы, на, там, выкупили вагон, заправка машины, микроавтобусы, 6 тысяч гривен в сутки. Топливо по 150 литров каждому. Это на микроавтобусы, это то, что я вез, 13 машин. Плюс страховки, плюс, короче, плюс. 300 тысяч гривен, не долларов. Долларов, Саня, долларов 300 тысяч. Вот эта операция нам обошлась 300 тысяч долларов. И чё? 5 тысяч человек мы привезли. Границу переезжали. Долларов. Слушай, только это самое, у нас была ПТС-ка за 8 тысяч долларов в сутки. Что ты? 8 тысяч долларов, то? Ну, это которая в прямой эфир выходит, по спутнику выходит. Ну, машина вот эта, знаешь, которая на телевидении, наверное, у вас же тоже такая была. Что, расскажи мне твои итоги. Одну секунду. Це день, зараз ви будете чути день після першої акції Саакашвілі біля Верховної Ради. Зверніть особливу увагу на ставлення до рядових учасників, необізнаних в джерелах фінансування та дій. Прошу. Очень хорошо, что мы пробили этот лагерь. Вот, это очень хорошо. А сколько было людей? Сейчас мы его... Потому что мне Курчин говорит, что 3000 всего было. Я говорю, Не, 50, ну да, 50, где-то было 3 типа было всего, нет? Не, ну где-то 5 было, да. Ну не больше, не, ну что сказки рассказывать. 5 тысяч было, и то все наши. Никого, кроме наших, не было. Никого, кроме наших, не было. Потом начали под вечер разъезжаться. Я там остался где-то человек на 1000, ну, человек на 400, на 300, может быть, остались. И то там по 4 утра, я думаю, человек 300. Вот, так что это самое. Ждали, думали, чтобы нас там начали сносить. Но это нам выгодно немножко. Но никто не сносил. Все подтвердил, завтра передаем 150. Это. Хорошо. А вы как-то Да. человека часы митингарей не считали, сколько стоит? Сколько стоит человек в час? Человека день. Не, ну затраты там на одного человека в день вот примерно. Понимаете? Слушай, вот оно на самом деле, ну как тебе сказать, нет, это высчитать в целом можно по одному дню, понимаешь? Но даже сегодня, вот я с ним сейчас разговаривал, когда заходил к нему в 8 часов вечера, вот разговор такой, знаешь, я говорю, ну там, говорю, зайдет, там туда-сюда, он говорит, да, просто не понимаем, насколько завтра, то есть как оно будет, потому что как будет, от этого типа будем дальше типа плясать. Вот смотри, можно посчитать, сколько сегодняшний день, например, обошлось. Вот можно посчитать, сколько это обошлось все это мероприятие. Это элементарно. Вот. Все палатки все наши. Вот, все буржуйки все наши. Сегодня там 8 кубов там дров, например, купили, все наши. Сколько стоит кормежка, понятно. Сколько стоит туалеты, там, понятно. Но это все равно считается, к сожалению. Потом, сколько стоят довозы, это понятно. Довозы, привозы, понимаешь? Выходил бы Киев больше. Ну, Киев спит, да. Загорелся, короче, Сергей. Готов финансировать. Я так думаю, что... А загорел? Слушай, ну у меня другая вот новость не очень. Да, я с ним вот поговорил. Говорю, ну, он был хорошим, очень настроение. Николай же говорит, ну, говорит, надо поговорить. Он говорит, Север, говорит, я же, говорит, как бы Саша, говорит, поговорил, но, говорит, тут, говорит, не подумай, что я, типа, съезжаю. Но, говорит, это, во-первых, для них, говорит, будет пиздец. Говорит, потому что я, говорит, не верю, что у него есть место, где его, типа, там не слушают. Вот, то есть его, типа, слушают везде. И в первую очередь, говорит, ему будет пизда за то, что он со мной, говорит, общается. Типа, вот так вот, знаешь. И на этом, как бы, ну, типа, ну, ты типа, я не понимаешь, вижу. что он же как бы парень творческий. Он любит. Я понимаю, всякие да, я понимаю. Он говорит, встретиться? Я, говорит, встретился, говорит. Слышишь? А ничего, что я с ним на «ты» разговаривал, не? Да ничего. Слышишь, ну этот парень, конечно, блядь, отмороженный, блядь, на всю голову, знаешь. Харьков, говорит, захватите, говорит.
А что, людей сколько? 200-300 есть? 400? Где? В лагере? Да не, ну конечно есть. 400 человек где-то. 300-400 всегда есть. Ну просто, блядь, надо. Ну просто, ну пиздец. Нету, ну, поляк дал там 20 человек. Ну типа по 100 гривен там в день человеку. Ну, блядь, 2000 гривен в день приходится ему, ну, давать. Ну что такое 100 гривен? Знаешь, 2 пачки сигарет. Ну в целом нормально, да? Ну не 500 гривен, как там. Как может быть. Но все равно 2000 в день, 2000 на следующий день, 2000 в день. Блядь, не забыл. 3 дня сразу 300, ну там, 200 долларов там отдал чем-то. Да. Да не думаешь, для меня, если честно, кажется, что это все просто, блин, огонь, да? Сань, ну если я буду об этом думать, братан, то я тогда, блядь, вообще ничего не смогу делать, знаешь. Но этот запал, он и так, знаешь, тухнет иногда, когда, блядь, когда это доходит до абсурда, знаешь, там какие-то моменты. Так, блядь, руки опускаются. Не понимаю, почему нет какого-то, знаешь, глобального плана. Не глобального. Потому что, мне кажется, ты знаешь, я вот понимаю тебя со стороны там, ну, вот, ну, менеджмента, когда, ну, у тебя должна была быть цель, куда ты, ну, куда ты идешь, да? Начинаем дело, идем туда, да? В идеале получить это, а на крайний случай вот это, да? Но я тебе скажу, что, наверное, оно в политике не так. Ну, я другого сказать я ничего не могу. Наверное, в политике не так, потому что уже, да, ну, не знаю, нету плана. Что у них ресурсы нет, у них же ресурсы, что в самополучении нет ресурсов. У Семенченко? Ну, я тебе так скажу, на сцену он не выходит. Он занимается вот этой дорогой, и мы его там выставили. Ну, то есть, опять же, была такая шахматная доска, только в конце концов выставили того, что, ну, мы как базируемся в Мариинском парке. Ну, вот мы там сделали вот эту школу лекций, которые там реально проходят эти лекции, и реально там, ну, по чуть-чуть, но присоединяются, и нормальные люди присоединяются. А они занимают дорогу, і от кияни, якщо там їм щось не подобається, то це от Донбас зайняли дорогу, понял? Ну, переиграли как бы. Вот были в этом самом, были там во Львове, значит, там, были во Львове, потому что, ну, хреновые там были какие-то там новости у него, я про них там не сильно знаю, приехали со Львова, и с ним поговорил, я говорю, Миша, надо, говорю, это самое, надо разговаривать. Да, Север, надо разговаривать. Слушай, ну, говорит, надо готовиться сейчас, ну, ты понимаешь, короче, незащищенная связь, но ты им объясни, что, говорит, они мне, говорит, проблем доставят, а я им, ну, говорит, я очень ценю, и, короче, начался, ну, то, что я тебе сейчас буду рассказывать, тебе это все не понравится. А потом я, говорит, ну, говорит, попроси, говорит, пускай, говорит, мне, говорит, кредитнут, говорит, а мы, говорит, ну, то есть на разговор на этот выйдем. И я как раз хотел же с тобой связаться, думал, вчера, чтобы по этому поводу поговорить. Но чтобы тебя оставлю в известность, что я ему скажу, Миш, я как бы передал, вот, чтобы ты знал, я передал. Вот, Что он скажу, хочет, что получил. кредит еще? Ну, не кредитнуться, да, не кредитнуться, но что, типа, ну, если ребята готовы, то пусть дальше участвуют. Слушай, ребята Кстати, готовы, но ребята связь. ж, ну все, ты же понимаешь, ну это же... Ну, все, ну, значит, Саш, ну, я это тебе же объясняю, что... детский сад, блядь. Ну, ничего, ну, что с домом, что с домом? Ничего с домом. Вместе были там вдвоем. И водитель топил эту... Пішли в баню, баня згоріла. Все загорелся. Дом принадлежит бывшему, там, кто при Яныке был министром Укрзалезницы, а потом губернатором Русской области. Ну этот может знать. Короче, ему можно дать 200 отступных, и он отвалит. И что он говорит по поводу связи? Львівська баня, Львівська. Он свяжем, что свяжемся, обязательно свяжемся, обязательно. Все, я ему сейчас, вот я тебе это сказал, я ему завтра скажу про это, и нам реально очень надо, поэтому я думаю, что он свяжется, что-то мы выгодаем прямо вот. Не обижайся, но у вас, ну, твои вот свои тараканы, у моего свои, и Саша, это, блядь, мне вообще никакую радость, ну, поверь мне, все идет в какую-то жопу, блядь, вот правда тебе. Что не делается, все уже, блядь, уже в натуре уже, блядь, нет никаких сил. Ну, честно тебе говорю. Я не сдаюсь, я не это самое, ну, блядь, ну, радости. Вот одна какая-то хуйня, понимаешь? Куда-то бежим, блядь, от кого-то прячемся, сами в лицо не знаем врага, и поэтому
Прошу виключити звук, бо тут... Звук ми виключили, читайте, бо... Включи їм звук. Хочуть люди звук. Давай, ты, блядь. Я сразу рассчитаю, потому что это будет меньше. 50 и 50. Ты считаешь, что это будет меньше? Смотри. 3 как раз. 2, 3. Блядь. Саня просто ее пятнашку дал. Эта пятнашка, это без, блядь, проворов. Ну, слушай, я тебе хочу сказать одно. Что бы то ни пиздели, кто, блядь, блядь. Он если сказал, то все работает. Ночью, блядь, в 11:30 берут и привозят. И все дают, блядь. Я петли нарезал, пиздец. Там, блядь, вообще Что, никто не ехал? Вообще, блядь, ну, слушай, ехал там, блядь, во дворы, выключил свет, тишина, блядь, объехал. Заехал, спускаюсь, говорит, только уехали, блядь. Я тебе так с другом нашим пообщался, он говорит, дайте, блядь, картину. Это будет начало, блядь, такого финансирования. Колеги, я всі прошу звук виключити. Все написано, це дивиться вся Україна. Я прошу виключити звук під час оперативки. Там є написи, уважно дивіться. Я не раджусь, я повідомляю. Колеги, насправді головне не звук, а купюри. Сотні тисяч крадених в Україні грошей, які переходять в руки на організацію акцій Саакашвілі. Рахуйте. Колеги, поки ви дивитесь, залишилося 5 хвилин загалом. Після оперативної зйомки Юрій Віталійович зробить ще одне повідомлення, потім ми завершимо і буде його заключне слово. Я ще раз хочу наголосити, де нецензурна лексика, є можливість читати. Ми не можемо з головної трибуни країни озвучувати лексику такого рівня. Ще одне відео і буквально мені 2 слова. Так. Ну от після цієї. Так.
Батьківщина. Я скажу паузу. Зараз тут. Колеги, через 30 секунд буде включений звук. Через 30 секунд звук буде включений. Что? Еще надо сюда вернуться. Ну давай. Я, короче, смотри, он меня в Варшаву дергает по своим. Я лечу завтра. Потом вернусь. Там связывайтесь, короче, общайтесь. І зараз паузу. 2 слова Юрій Віталійович. І лишилося всього 1,5 хвилини. Будь ласка, Юрій Віталійович. Шановні народні депутати, як ви бачили на останніх 2 оперативних відео під контролем Служби безпеки України та Генпрокуратури, права рука Саакашвілі Северіон Далідзе отримав приблизно 220 тисяч євро, а також частину суми в доларах із цієї суми, для відновлення протестних акцій. Також ви бачили передачу спеціального телефону для зв'язку з Курченком, який, як вони вважають, захищений від можливості прослуховування українських спецслужб. Тому саме по цьому телефону в один із наступних днів надія людей, які зібралися в наметовому містечку імені Саакашвілі, особисто сам Саакашвілі, як світоч демократії, законності і чесності, провів розмову із Курченком, який знаходиться в Москві. Прошу включити. И звук також. Алло, Сергей, добрый день. Алло, добрый вечер. У нас хорошо. Как у вас дела? Ну, все, движемся в правильном направлении, я думаю. Ясно. Так что мне мой друг передавал так что с вами общаться, и он очень был доволен, благодарю. Ясно. Смотрите, вот фундаментально, что хотел обсудить. У меня в Украине есть бизнес-интересы, у меня есть финансовые ресурсы, у меня есть возможность в России заходить в разные кабинеты. Я заинтересован в том, чтобы построить с вами какую-то такую историю длинную. Возможно такое развитие событий? Я думаю, что надо просто вам с нашим другом поговорить на эту тему. В принципе, это отдельный разговор, и надо поговорить, обсудить с ним. А есть у вас какой-то доверенный человек, который может сюда приезжать, сюда, где я, чтобы мы через него с вами коммуницировали? Я думаю, что всегда можно найти людей, но просто надо обсудить с ними и тщательно пройтись там по пунктам, очевидно. Хорошо. А такой человек, которого вы можете к нам прислать, у вас есть? Абсолютно. Мы очень ждем, скажите, когда, и мы точно найдем какую-то модель. Хорошо. Договорились. Хорошо. Тогда мы от нашего общего знакомого ждем контакт вашего человека, и его ждем в гости. Хорошо. До свидания. Шановні головуючі, шановні народні депутати, підсумовуючи, хочу висловити велику подяку працівникам Служби безпеки України та Генеральної прокуратури України, які дали змогу не допустити цього першого етапу запланованого ФСБ плану «Русская зима» в Києві. Я зразу вам кажу, що це лише перший етап з того, про що ми знаємо, і я не сумніваюся, що прийду в Верховну Раду з інформацією, а можливо і з поданнями до наступних українських діячів, які за гроші Москви намагаються знищити постмайданівську владу і привести до реваншу Януковича та його оточення, контрольованого ФСБ.
Я також надзвичайно вдячний українському народу, який, на відміну від багатьох дуже досвідчених політиків, відразу зрозумів всю фальш і всю аморальність популізму та закликів до повалення влади, які озвучував постійно Саакашвілі за гроші закордонних олігархів. Саме цей народ не пішов на акції, ви чули про це в списках, тільки наші, чоловіко-часи протестуючих. Тому в цій ситуації я змушений повідомити про те, що станом на вчора, після обшуків у Северіона Донгадзе, на його помешканнях в місті Києві, нарешті був знайдений паспорт громадянина України Саакашвілі, який, за його словами, перебував чи то в Авакова, чи то в Порошенка. Насправді він, зрештою, знайдений, і ця брехня, може маленька, але стартова брехня з моменту його цинічного за $300 тисяч прориву українського кордону також вилізла назовні. Я також мушу сказати, що з огляду на те, що ми знайшли в його помешканні, ми вчора і сьогодні пред'явили йому послідовно статтю 256 – це співпраця із членами злочинного групування, та 110 – державна зрада громадянину України Северіону Донгадзе. Також вчора ввечері ми провели нараду, на якій було прийнято, що здобутих доказів достатньо для затримання Міхаїла Саакашвілі, для пред'явлення йому підозри в статті 256 Кримінального кодексу України як сприяння учасникам злочинних організацій та укриття їх злочинної діяльності. В зв'язку з цим ми о 7 ранку в дозволеному судовій процедурі разом з адвокатом прийшли до помешкання Саакашвілі, яке він відмовився відкривати. Двері були зломані, як і дозволяє нам це закон в подібних випадках. Сам Міхаїл Саакашвілі вискочив на дах і провів близько 1,5 години на даху з криками «Київ, вставай!». Після того, як Київ не встав, Міхаїл Саакашвілі погрожував кинутися з даху. Звичайно, ми змушені були терпіти все це, переживаючи і опікуючись про життя підозрюваного, вірніше, майбутнього підозрюваного. Після цього Міхаїл Саакашвілі дав добро на затримання. Він був все ж таки доправлений з дуже слизької, небезпечної даху, я це всерйоз кажу, до помешкання, де в присутності адвоката йому було оголошено постанову про затримання. З цього моменту він був взятий під охорону Служби безпеки України. На цей момент біля під'їзду цього будинку скопилося менше сотні активістів, які, очевидно, не були обізнані з фінансовими зв'язками Саакашвілі з оточенням Януковича і вимагали його звільнення. 5 працівників СБУ, зрештою, були оточені цим натовпом, ще 7 були відрізані в іншому автомобілі і, на жаль, без достатньої підкріплення з боку Національної поліції закінчилося все це втечею з-під варти самого Міхаїла Саакашвілі, що є само по собі кримінальним злочином. Також кримінальними діяннями ми вважаємо, і про це вже зареєстровано кримінальне провадження, діяння всіх осіб, які перешкоджали законним діям по захисту української держави, правоохоронців Служби безпеки України, серед них діючих народних депутатів Ігоря Луценка, Юрія Дерев'янка, Світлани Заліщук, Мустафи Найєма, Олега Петренка, Юрія Левченка, Сергія Лещенка, Віктора Чумака. Звичайно, зараз я не можу говорити про будь-які підозри. Слідство обов'язково запросить згаданих народних депутатів і дасть оцінку їхнім діям, які призвели до втечі з-під варти. Людина, яка обґрунтовано має отримати підозру в скоєнні особливо тяжкого злочину проти українського народу та української держави. Вважаю, що це має бути припинено. З моменту прориву на кордону, де ганебні дії народних депутатів та проплачених за 300 тисяч олігархічних грошей активістів, так званих активістів Саакашвілі, привели до побиття наших військовослужбовців-прикордонників, ця ганьба наростає. На жаль, я мушу сьогодні вибачитися перед Верховною Радою, як Генеральний прокурор України,
за те, що правоохоронна система України не вжила достатніх заходів для того, щоб ця втеча з-під варти не була можливою. На жаль, ми думали, що людина, яка зафіксована на таких зв'язках з Москвою, не може розраховувати на жодну підтримку не тільки простих людей, а тим більше народних депутатів України. Проте не так сталося, як гадалося. Жадоба влади, особистої наживи заливає очі тим, хто попри очевидні зв'язки Саакашвілі з Москвою хоче далі продовжувати підривну діяльність тут. Великий український поет про це сказав: «Підніжки, грязь Москви». Інакше я це оцінювати не можу. Я цілком свідомий, що є багато людей, які не люблять і навіть ненавидять діючу владу. Коли починалися всі ці акції, ви бачили в плівках, вони дуже розраховували на розгон, який нам дуже вигіден, як було сказано. Я, як Генеральний прокурор, запевнив, що влада України після 2 Майданів гарантує будь-якому українцю право на мирний протест. Не дивлячись на будь-які дії, які провокували правоохоронців, ми дотримали свого слова, і всі, хто мирно демонструє, має на це законне право. На жаль, як людина можу сказати, навіть повні підстави, бо жити в Україні є дійсно надзвичайно важко. Люди мають право протестувати. І тисячі людей, які вийшли під стіни Верховної Ради, використовують своє конституційне право. Але декілька десятків реваншистів, радикалістів, силових, які задумали силові дії, як тут ви бачили, спецефекти, і без крові тут не обійтись, робили все, щоб це право людей не було допущено. Хочу похвалити правоохоронну систему, яка змогла в ході підготовки до цих акцій затримати людей з оточення Саакашвілі і Северіона Донгадзе, які закуповували зброю, це зафіксовано Службою безпеки України, які створювали схорони прямо біля вулиці Грушевського, і це зафіксовано в ході слідчих дій, які готувалися до кровопролиття під час цих акцій, аби вкинути Україну в хаос внутрішнього протистояння. Я також мушу сказати, що тепер ви можете під іншим кутом подивитися на всі події по депортації, екстрадиції, затримання, взяття під варту тих осіб, які були найбільш активними бойовиками цього маленького угрупування, котре за спинами декількох тисяч людей збиралися занести Саакашвілі в приміщення Верховної Ради і повалити в неконституційний спосіб владу. І про це ви також чуєте на плівках, про такі наміри. Тому, шановні друзі, я ще раз, і недорогі, я ще раз підкреслюю, це лише один епізод широкомасштабного плану руської зими в Києві. Я знаю, про що кажу. Пам'ятаю, як декілька тижнів того хтось підсміювався, що Луценко пообіцяв, як завжди, нічого не сказав. Я дійсно казав, що маю докази закордонного фінансування акцій Саакашвілі, і в свій час це докажу. Цей час прийшов. Пропоную всім, хто знаходиться в наметовому містечку біля Верховної Ради, в 24 години проаналізувати ці записи і прийняти до себе рішення. Кожна людина в цій країні може бути у владі чи в опозиції, може бути навіть поза політикою, але ніхто не може бути проти української держави. Ніхто не може підтримувати план Кремля. Тому я залишаюся на позиції законності і гуманізму. І жодних силових акцій з пролиттям крові, якого бажають уже декілька місяців організатори цього шабашу, ми будемо старатися не допускати. Але через 24 години вся правоохоронна система України зробить все необхідне, щоб апатрид Міхаїл Саакашвілі, який, очевидно, пов'язаний фінансовими оборудками з олігархами, в тому числі з Москви, постав перед слідчим для пред'явлення підозри, а потім перед судом, де прокуратура буде клопотати йому домашній арешт. Хоча після сьогоднішньої втечі запобіжний захід уже є, такий м'який запобіжний захід уже стає під сумнівом. Тим не менше, будучи людиною, яка дбає про спокій в Україні, вважаю, що прихід до слідчого завтра з 9:00 до слідчого Служби безпеки України на вулиці Воровській
особисто Міхеїла Саакашвілі позбавить країну, яку на словах так любить, від зайвих потрясінь. Закликаю Саакашвілі проявити хоча б раз чоловічу мужність і відповідальність за свої слова, припинити брехню, поливання брудом, стикання українців між собою і прийти до слідчого української держави для отримання в законний спосіб процесуальних документів. Вважаю це єдиним гідним чоловіка і громадянина будь-якої держави, чи навіть не громадянина будь-якої держави, вчинком. Також прошу усіх, хто знаходиться в наметах Саакашвілі, прийняти для себе рішення. Бути в опозиції, будь ласка, критикувати, не любити і навіть протестувати проти нашої влади – ваше право. Але треба припинити, зрештою, виконувати сценарій Москви. Зняти намети, пред'явити слідчим крадені купюри з грошей Курченка і допомогти, зрештою, випалити цю заразу в українському політикумі. Власне, в мене все. Дякую, Юрій Віталійович. Колеги, зараз я нагадую, 25 хвилин запитання від фракцій і груп. Запитання від фракцій і груп. І тому, колеги, я прошу провести запис. Будуть після виступів фракцій, система така, як під час повного читання. Будь ласка, спочатку фракції. "Самопоміч", Роман Семенуха. Слово для запитання. Олег Березюк, будь ласка. Вельмишановні колеги, я не юрист-фахівець, і я не знаю, чи те, що сьогодні показав нам Генеральний прокурор, є правдою чи брехнею. Це має сказати суд. Скажу одне, як не фахівець. Шокін був прокурор і приніс нам фільм, який принаймні можна було скласти враження. Хоча в суді також, як виявляється, воно розвалилось. Я хочу вас запитати про інше, пане прокуроре. Чому з символу Генеральної прокуратури зникли слова "закон, честь і гідність"? І мені здається, це має пряме відношення до сьогоднішньої презентації вашої. Дякую. Шановний пане Березюк, я завжди закликав судити не по словам, а по діям. У мене в руках розписка на отримання 25 тисяч гривень учасників акції. У мене в руках посадочні документи для підвозу партійних активістів, в тому числі вашої організації. І я точно знаю, що це гроші Януковича. І ще одне. Якщо вас, пане Березюк, з міста Львова, обраного народним депутатом, турбує, що з герба ГПУ зник зловісний символ ВЧК КГБ – щит з мечами, то я глибоко співчуваю тим вашим виборцям, які вас обрали. Часи тоталітарної системи закінчилися. Я обіцяв з цієї трибуни, що покладу край каральній тоталітарній системі ГПУ і створю прокуратуру європейського взірця. Це і зроблено. На щиту нової прокуратури український герб – тризуб. Якщо ви цього не помітили, пане Березюк.